Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Сівалочка трішечки перероблена, висівний цей диск. Хоча, якщо взяти попередній рік, то висівав я, в принципі, висіялось нормально, проріджувати не проріджували. Одне єдине, що червоний буряк місцями не зійшов. А так, в принципі, нормально. Тобто, із тією нормою висіву, враховуючи, де зійшло, де не зійшло, тобто якість насіння. І переробив я диск. Подивимося, що буде стосовно якості насіння. Я, в принципі, приходжу до такого висновку, що перед тим, як висівати, треба перевірити на схожість. Оцю мішечку у нас три різних або ж сорти, або ж три різних роки. Ну, скажімо так, три різні кучки. Оце в нас одна, це ті, що із крупним насіннячком, оце ось друга більш-менш, і це третя, це те, що там у нас, як я називаю, сміття, тобто, ну, начебто два останні роки, те, що ми збирались, тому що в тому році я висівав куплене насіння, цього не трогав. Ну, треба було перевірити, я не перевірив і рішив довіритися тому, що купив, так? Ну, а тут, як ви бачите, що зійшло, одне єдине, що те, що дрібне насіннячко, воно зійшло набагато раніше. Оце ось вона, оця частинка. А отут, де насіння було великих розмірів, я так розумію, воно промокало набагато довше. Ну, це ж зійшло воно за три дні, решта досходила десь до тижня, так? Але за умови, що тут достатня була кількість води. І саме головне, завжди я прагну висівати буряк, червоний чи білий, кормовий, там різниці немає, як можна раніше. Чому? Тому що, як показала практика, той, що раніше висіявся, в нього хвостик центральний, стрижень заходить набагато далі в землю, і відповідно ж, оті стресові ситуації, коли в нас були засухи, переживав набагато краще, тобто не випадав. Ну а той, що садили пізніше, звичайно, виходило так, що випадів дуже-дуже багато було. Так що на максимально, наскільки це реально, раніше висіяти, це зараз у нас зранку проморосив дощ, тобто не собі, не людям, начебто він і був, і в той же час на город не вийдеш, не сієш. Не знаю, що воно там вийде, ну, сіять я все рівно буду, сіять буду до кінця, повністю все, що запланував. Якщо буде на каток набиватися, значить будемо чистити, ну, а так, в принципі, повинно бути нормально. Власне кажучи, поїхали, подивимося, що в мене вийде. Перший рядочок може бути проблематичний. Тут залишилось, що я отак зроблю. Після картоплі закидав я рівчачок. Так, ну і спробую зараз опустити нижче трішечки. Так. І сашничок. По зрівнянню, де я висівав горох. Чому? Тому що горох, в принципі, вологу потягне, а цього насіння у нас оболонка суха, відповідно, і вологи треба для схожості більше. Так, ще ж захисний кожушок я принесу зараз. Ось такий у мене кожушок. Спеціально для великого насіння. Так, кидатиму з усіх мішечків потрішки. Чому так? Тому що десь раніше зайде, де пізніше зайде. Одне єдине, це не знаю,
що ці палочки вони не заважатимуть нам висівати. Подивимося. І зразу висівати буду десь 35-40 між рядами. Чому? Тому що мені так простіше його обробляти. Соком. Так, що у нас виходить? Так. Був би чистих сюди, але шов міліметра на 3 піднімається. Одна єдина тут в мене ідея з'явилася. Скоріше так і зробимо. Тільки ж буде протиратися оця шинка. От що.
це тут шовчик проходить. І все.
Я так люблю, що я посіяв менше, мабуть, в половину. Посіяв більше картоплі, чи посадим. Ну, погана чи гарна, але все ж таки вона є. Працює вона в любу погоду. Оце сюди, якщо примастирить на каток чистик, або взагалі каток зняти, тоді взагалі проблем ніяких не буде. Залишилось якраз скільки відфрезерував, скільки висів. Щиточку поставив, дає вона щось чи не дає, ну поставив, на всяк випадок. Для червоного буряка столового, звичайно, ці ось 8-мм, 9, мабуть, міліметрові отвори завеликі. А для кормового, оце таке якось оце, воно плава-плава і випасти не випаде. Так що, ну а на рахунок того, щоб прокалібрувати, теж і треба, і не треба. Тому що, ну, я кидаю, скажімо так, різні фракції. Насіння висівається таким чином, щоб випало й те, й те. Кінцевий результат, урожай є, звичайно, можливо, не такий, який би хотілося б, але все ж таки є. А стосовно того, звичайно, в порівнянні з ручною працею, коли сапачкою шкрябали рядочок, плюс висівали вручну, теж ходили по насінинки, це як небо земля. Так що, яка б не була купована чи саморобна, до неї звикає, що вона висіває те, що треба. Ну і все ж таки, ну, наскільки показав деякі послушливі роки, треба на схожість додавати насіння, тому що зараз, наприклад, сира погода, волога погода. Відповідно, якщо таке простоїть з тиждень, то все насіння, що я посіяв, воно все зійде. Якщо через 2-3 дні піде спека, звичайно, там половини не зійде. Так що і так гарно, і так гарно. Ну що ж, на все добре, бувайте здорові, далі буде. А я пішов заносить усе, що повиносив, бувайте.